Мої вітання в студії Олександра Литинська. Якщо жайворонки багато і довго співають, то, як помітили наші пращури, збережеться ясна погода без опадів. Коли ж їх не чути, зранку буде дощ. А от якою видасться найближча доба, неділя 30 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на території західних областей мінливо-хмарна і дощовита погода. Нічна температура повітря 6-8, денна зросте до 11-14 вище нуля. У північній частині нічний мінімум плюс 10-11, у денну пору прогнозується 22 градуси. Слід чекати хмарності з проясненнями без суттєвих опадів. Хмарність з проясненнями спостерігатиметься й у східних областях, дощів не буде. Нічний мінімум тут у середньому плюс 9, у денні години температура повітря триматиметься в межах 20-градусної позначки. Протягом ночі на півдні повітря матиме термічні показники близько 10 тепла. У світлу пору доби синоптики завбачають від 18 до 23. Безхмарна погода опадами відзначитися не повинна. На Кримському півострові прогнозується теж ясна та суха метеокартина. Температура повітря 9-12 вночі та 18-23 тепла повинно бути в денну пору. Упродовж ночі в центрі передбачається біля 10 градусів, у денну пору температурні показники підтягнуться до плюс 22, очікується слабка хмарність, але доба мине без дощів. Колоніальними магазинами або бакалійними дрібними лавками пару століть тому в Києві вважалися заклади, де продавали чай, каву, прянощі, фрукти, свіжі та сухі, які в давнину називалися бакаліями – родзинки, фіники, горіхи та мигдаль. Окрім заморських товарів, тут пропонували і місцеві смаколики, паляниці, сир, ковбаси, оселедець та кав'яр. Пізніше такі лавки почали називати просто бакаліями. І далі про погоду. Тож, температурні показники в столиці та області цієї ночі триматимуться біля 11-градусної позначки. Максимальна температура в денні години сягне плюс 22. Очікується слабка хмарність за відсутності дощів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!